Вітаю, друзі. Знаєте, вже стільки разів ми чули про те, що Зеленському краще мовчати, бо тоді за розумного зійде, але ні. Як бачимо, не зійде, бо знову відкрив рота і знову потрапляє в халепу. Спочатку сама новина. Під час візиту до Угорщини Вен заявив, що вважає недоцільним торги між Україною та Росією за кілька квадратних кілометрів. Про що йде мова? Вен вважає, що нині в переговорах між Україною та Росією відбувається торг за кілька квадратних кілометрів території і каже, чи варто це того, щоб загинули ще сотні тисяч молодих росіян і українців? Чи варто це додаткових місяців або навіть років високих цін на енергоносії та економічну руйнацію? Ми вважаємо, що відповідь однозначно ні. Це заявив американський віце-президент. Дивіться, я можу сказати теж, що ні, і хай росіяни зупиняються, але вони не зупиняються. І у Венса дуже погано з географією. Мова не про декілька квадратних кілометрів і навіть не про декілька десятків або сотень квадратних кілометрів. Значно більша територія. Але для Венса це чужа територія, він не розуміє. В будь-якому випадку відповідь на це повинна був озвучити міністр закордонних справ. Але ні. Зеленський вирішив відкрити свого рота. І, коментуючи ці слова, заявив, що віце-президент США не бере участі у мирних перемовинах. Ну, якби ткнув, мов, хавала завалі. Я розумію, що криворожська дипломатія, мабуть, те, що притаманно нашому президенту. Але для чого він це зробив? По-перше, з якого переляку він знову відкриває рота і відповідає віце-президенту, якщо це не його рівень? Він президент. Віце-президенту відповідати повинен голова Офісу президента, міністр закордонних справ, прес-секретар, хто завгодно, не президент. Він президент, а не, як би це пояснити, не може шоумен ніяк гамонитися. І не розуміє, що знову цей шоумен прокидається в президенті, як, до речі, в історії з адресою Орбана для ЗСУ. Пам'ятаєте цю історію? Після цього вибухнуло все. Опозиція об'єдналася з Орбаном для того, щоб шельмувати Зеленського. Євросоюз сказав, що це неприпустимо. Всі відшельмували. Зеленський, здавалося, зрозумів, закрив рота і про Угорщину взагалі мовчить. Але зараз вирішив відповісти Венсу. А нахріна? Нахріна? Це шкодить всім. А по-друге, а що буде робити Зеленський, якщо Венс таки очолить переговори від Сполучених Штатів? Здивовані? А така можливість тепер є. Я поясню, про що йде мова. По-перше, спочатку інформація, яка якби відкрита, а потім те, що я дізнався від своїх інсайдерів. В Кремлі заявили, що досягнення перемир'я між США та Іраном дало шанс на прогрес у переговорному процесі щодо миру в Україні. До речі, про це теж каже і Кирило Буданов, кажучи, що з'явилася велика кількість нових якихось там інсайдів і каже, що буде багато нового від РФ на переговорах. Про це він каже в контексті саме ударів по нафтових терміналах Росії. За словами Буданова, це впливає. Зміна позиції країни-агресорки під впливом цих ударів є зараз вже дискусійним питанням, і вони готові говорити про щось. Але росіяни ніколи б не були просто порядними, якщо б погодились просто говорити, ні, вони вже підкладають собі соломку, бо знають, де гепнуться. І тут найцікавіше. Вони кажуть, що перемовини можуть бути, прогрес може бути, але у них є одна умова. Для цього, що далі буде відбуватися, це залежить від того, кого в Вашингтоні оберуть перемовниками, не з Москвою, для переговорів з Тегераном. А там вже Трамп обрав. І це не Вітков, і не Кушнір, а Венс. І тепер Кремль, розуміючи нюанси американської політики і перспективи на президентських виборах цього віце-президента США, може запропонувати Росія, може запропонувати Трампу теж призначити головою групи Венса. І пообіцяє навіть піти на якісь поступки, перемир'я. Наприклад, зараз на Великдень, або ще щось. І Трамп на це погодиться. Більше того, чому це відбувається? Поясню. Останні, скажімо так, події в Сполучених Штатах показали, від республіканської партії є два реальних кандидати на вибори. На президентські вибори тільки Венс і Рубіо. Причому Венс
більш в пріоритеті у республіканців. І він може перемогти. Так от тут важливо зрозуміти, що росіяни завжди готові були вкладати час, ресурс, можливості в потенційні проекти. І вони зараз розглядають Венса як той проект і готові йому навіть подарувати перемир'я з Україною, щоб він потім згадав про них. Бо вони, ще раз кажу, підкладають ту соломку, щоб знаючи, де гепнуться. І от уявіть собі, Трамп призначає Венса головою переговорної групи. От цікаво, а що буде робити Зеленський після цього? Бо Венс нічого не забуває. І, розуміючи свої перспективи, буде зараз розмазувати і Зеленського, а разом з ними України. І прилетить нам, Україні прилетить, через знову відкритий рот і розв'язаний язик Зеленського. Бо Венс, ще раз кажу, він такий же мстливий, як і Зеленський. А може навіть більше. Хоча це важко уявити, бо більш мстливо, ніж Зеленський, складно уявити. І ці слова Зеленського прилетять до нього ж знову бумерангом, як прилетіли слова про Орбана. Але ж розумові здібності шоумена недостатньо високі, щоб він зміг прорахувати наслідки. 100 разів вже казали Зеленському. Інколи краще мовчати, ніж говорити. А ще, пам'ятаєте, мовчи, Хімко, мовчи. Мовчи, за розумного зійдеш. Але він знову відкриває рота, а потім не знає, як виходити з цієї халепи, в яку сам себе заганяє. І найстрашніше в цій ситуації заганяє і Україну. А тепер інсайт, про який я казав. В Сполучених Штатах не просто планують, про це казали вже багато хто, накладати санкції на деяких представників України після того, як закінчать проблеми свої вирішувати в Ірані. За корупцію, до речі. А ці люди будуть з найближчого оточення Зеленського. З найближчого. А більше того, Умєров дійсно не зміг домовитися з ФБР ні про що. Тож, інсайдери кажуть, що незабаром ми побачимо, які добрі стосунки у Трампа з Зеленським. І не буду здивований, якщо цю атаку очолить саме Венс. І навіщо підігрувати йому в цьому, я не розумію. Але що в голові шоумена? Взагалі ніхто не знає, окрім самого шоумена. Висновки робіть самі. Дякую, що подивилися, підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і дякую окремо за те, що не забули написати, звідки ви дивитесь і що ви думаєте. Але головне – підтримуйте Збройні Сили України. Бо тільки ЗСУ є запобіжником того, що Україна виживе. Тільки ЗСУ є запорукою того, що у України буде майбутнє. Бо саме ЗСУ кожен день дають відсіч ворогу і є найкращими перемовниками з росіянами. Бо на полі бою вони їм показують, на що справді гідні українці. Дякую, що донатите на ЗСУ, що приєднуєте до ЗСУ, що допомагаєте ЗСУ. Бо всі ресурси, якщо спрямуємо на ЗСУ, у України буде гідне майбутнє. І все буде справді Україна. Дякую вам. Па-па.